Які зміни чекають ФОПів на спрощеній системі оподаткування у 2021 році, а також на загальній системі оподаткування, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його додивитися до кінця, щоб розібратися в всіх деталях. Це насправді найважливіше відео для ФОПів на початок року. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на цьому відео. Насправді, якщо ви відкриєте перелік моїх відео на каналі, то побачите, що про більшість цих змін, які я хочу розповісти у цьому відео, я вже розповідав. Справа в тому, що ті зміни, які стартують з 2021 року, вони не здійснені за один день і не прийняті одним законом. Їх приймали поступово, різними законами, в різні місяці. І я в ті місяці, коли їх приймали, вже розповідав про це. Проте це відео спрямовано якраз все консолідувати, всі ці знання вкласти в одне відео, щоб ви могли чітко знати і розуміти, що вас чекає від сьогодні, з початку 2021 року. Деякі зміни ви могли забути, деякі пропустити, тому це відео вкрай необхідне, щоб розуміти, як зараз все це застосувати з початку 2021 року та з чим вам доведеться працювати. До речі, щодо деяких змін навіть податкова вже встигла надати своє трактування, тому розміщуйтесь позручніше, зараз все розповім. По-перше, оскільки зараз, на момент випуску цього відео, є січень місяць, то розпочався звітний період. Всі, напевно, чули, що мають затвердити нові форми звітів для ФОПів. Власне, ці нові форми звітів для ФОПів вступлять в силу аж з наступного року. Тобто зараз, в січні місяці, ми звітуємо по старих актуальних формах звіту. Нові форми звіту зараз не застосовуються. Потрібно подати звіт по єдиному податку, по ЄСВ, 1ДФ за працівників, а також за своїх контрагентів ФОПів. Крім того, потрібно подати звіт за ЄСВ за своїх працівників. Щодо строку подачі звіту, то в тій програмі, в якій ви здаєте звіт, коли ви вибираєте звіт як документ, зазвичай пише кінцеву дату здачі цього звіту. В електронному кабінеті платника податків, яким найчастіше користуються ФОПи, щодо кожного документу точно написана кінцева дата здачі звіту. Зокрема, наприклад, я підготував для вас інструкцію, в якій покроково з ілюстраціями детально пояснив, як подати звіт по єдиному податку для кожної групи спрощеної системи оподаткування, а також звіт по ЄСВ в електронному кабінеті платника податків. Посилання на цю інструкцію залишу в описі під цим відео, щоб ви змогли її завантажити. Вона актуальна станом на 2021 рік. По-друге, оскільки звітний період розпочався, вам не тільки треба здати правильно звіти, а також треба правильно сплатити податки. Потрібно знати, що станом на зараз є нові рахунки для сплати податків і станом на січень місяць, на початок січня, в електронному кабінеті платника податків поки що рахунки не оновлені. Це можна перевірити поки що тільки на сайті податкової або чекатися, поки оновиться електронний кабінет платника податків. Це десь відбудеться в середині січня. Яка є специфіка в оновленні рахунків в цьому 2021 році? Станом на зараз сформовані територіальні громади, і відповідно вже податок потрібно буде платити не в райони, так як ви платили раніше, а в територіальні громади. Наприклад, раніше це відбувало так. Якщо ви живете в Шевченківському районі Львова, вам треба було знайти нові реквізити Шевченківського району Львова і туди платити податок. Станом на зараз, вже незалежно від того, в якому районі ви живете, ви платите в територіальну громаду. І так, в принципі, це правило актуально для будь-якої громади України. До речі, про цю новину з новими рахунками я також розповідав і в своєму телеграм-каналі. Тому запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал обов'язково, щоб першими не пропускати важливі новини і не допуститися критичних помилок. І що найважливіше, вже випереджу ваші питання. Може бути, що ви вже заплатили податок і він вже пішов на неправильний рахунок. Але, на щастя, в мене вже є детальне відео про те, що робити, якщо ви заплатили податок на неправильний рахунок. Посилання на це відео залишу в підкасті, щоб ви змогли переглянути. По-третє, що дуже болюче, це локдаун. Його прогнозують і, в принципі, вже постанова Кабінету міністрів прийнята з 8 січня по 24 січня. Звичайно, що в зв'язку з зменшенням кількості захворювання згідно офіційної статистики,
прогнозують, що локдаун можуть або пом'якшити, або взагалі відмінити. Якщо це станеться, то я обов'язково знімлю про це окреме відео. Проте станом на зараз виходимо з того, що локдауну бути, і відповідно з цим прийдеться миритися. Будуть заборонені роботи закладів громадського харчування, дозволена лише доставка на винос. Крім того, будуть закриті торгово-розважальні центри. Забороняється працювати закладам побутової торгівлі, крім тих магазинів, в яких понад 60% асортименту – це продукти харчування. Також забороняється працювати спортивним залам та фітнес-центрам. Заборонено проводити масові культурні заходи. Крім того, забороняється працювати непродовольчим ринкам та закладам освіти. Відповідно, всі ці заклади мають бути закриті з 8 січня по 24 січня 2021 року. Але йдемо далі до більш актуальних змін. Четверта зміна – це збільшення мінімальної заробітної плати двічі в цьому році. Перший раз змінюється мінімалка з січня і другий раз змінюється мінімалка з грудня. Тобто з січня до грудня вона буде становити 6 тисяч гривень, а в грудні вона буде становити 6 500 гривень. Як ви знаєте, від мінімалки залежить розмір податків, який платить ФОП. Це єдиний податок і ЄСВ, вони напряму прив'язані до мінімалки. Шукайте відео на моєму каналі, там я вже розповів про те, якими будуть податки відповідно до нової мінімалки у 2021 році. Все детально прорахував з цифрами, тому обов'язково перегляньте те відео. З нового року збільшуються ще раз ліміти доходу ФОПів, ліміти річного обороту ФОПів. Для першої групи річний ліміт обороту буде прив'язаний до мінімалки і буде становити 167 мінімальних заробітних плат. Для другої групи оборот буде становити 834 мінімальні заробітні плати, а для третьої групи 1167 мінімальних заробітних плат. Звертаю увагу, що оборот прив'язаний до мінімалки станом на початок року. Якщо посередині року чи в кінці року міняється мінімалка, то оборот ФОПа не росте. Оборот ФОПа буде рости тільки з кожного наступного нового року зі зміною мінімалки. Крім того, кому цікаво дізнатися точні цифри обороту ФОПа у 2021 році, я вже це прорахував у своєму окремому відео з прикладами, з обрахунками. Залишу посилання на це відео в підкасті, щоб ви змогли детальніше ознайомитися. Шоста зміна – це відтермінування РРО. Все ж таки, оце для всіх болюче РРО відтермінували на один рік. Якщо у вас торгівля складними побутовими пристроями, торгівля ювеліркою, надання послуг медичної практики або торгівля ліками, то в такому випадку ви мусите застосовувати касовий апарат по-любому. Але якщо у вас будь-який інший вид діяльності, то якщо у вас оборот менший, ніж 220 мінімальних заробітних плат, готівковий оборот, можна працювати без касового апарату. Крім того, до речі, в кінці 2020 року податкова випустила нову консультацію, в якій пояснила, що якщо ви надаєте послуги дистанційно, наприклад, ви дизайнер, продаєте інтернет-курси, продаєте якісь шаблони чи продаєте електронні книжки, і ви це надаєте дистанційно без передачі фізичного товару, незалежно від вашого обороту, і приймаєте платежі за допомогою LeakPay, WaferPay чи інших аналогічних засобів оплати в інтернеті, то тоді касовий апарат не потрібен. Але ця консультація актуальна тільки для послуг, які не передають фізично товари. Якщо ви продаєте товар як класичний інтернет-магазин, тоді ця консультація на вас не поширюється. По сьоме, з нового року скасували книгу обліку доходів. Новостворені ФОПи з 2021 року зможуть взагалі не реєструвати книгу обліку доходів. Ті ФОПи, які створені до 2021 року, мусять мати книгу обліку доходів і заповнити до кінця року. Крім того, її потрібно зберігати в себе в архіві до 2023 року, після цього її можна буде взагалі викинути. Записи в книгу обліку доходів робити більше не обов'язково, хоча якщо ви бажаєте, ви звичайно, що можете і продовжити, це не заборонено. Проте податковий кодекс все одно зобов'язує вас вести облік своїх доходів, і це потрібно буде робити помісячно, і відображати це в будь-якому довільному форматі, в якому вам зручно. Якщо хочете в таблиці Excel, будь ласка. Якщо хочете собі розграфити свій зошит, будь ласка. Це не заборонено, можна робити в вільній формі. Тобто фактично прийняли готівку як ФОП, і оце оприбуткування її здійснюється повністю в вільній формі, в помісячному режимі, шляхом фіксації свого помісячного доходу.
Восьма зміна, про яку, до речі, мало хто говорить і багато хто упустив взагалі цю досить фундаментальну зміну, це збільшення лімітів площ, які зможуть здавати ФОПи-єдинники в оренду. Їх збільшують аж втричі. Проте щодо земельної ділянки ліміти не збільшились. Як можна було здавати 0,2 гектара, так і далі можна здавати тільки 0,2 гектара навіть з нового року і не більше. Дев'ята зміна, яка цікавить всіх, це чи є якась пільга по сплаті єдиного податку або ЄСВ, або податку за працівників для ФОПів у новому році. Станом на зараз точно відомо, що ФОПи на першій групі зможуть взагалі не платити податки до травня 2021 року. Ані ЄСВ, ані єдиний податок. Щодо другої чи третьої групи, поки що ніяких пільг не прийнято, і вони мають платити в загальному порядку. Проте, якщо якісь пільги будуть прийняті, я про це обов'язково зніму і відео на своєму каналі, і напишу пост в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково слідкуйте за мною в телеграмі, щоб не пропустити ці важливі новини. Так само, до речі, і нагадаю за найманих працівників, навіть якщо локдаун, то податки платяться в повному обсязі, хіба що ви відправили своїх працівників в неоплачувану відпустку. Тоді можна буде податок не платити. До речі, нагадаю також ще один нюанс, яким скористалося багато ФОПів у 2020 році. Це стосується ФОПів першої або другої групи. Ви маєте право, якщо не маєте найманих працівників, один раз в рік написати заяву на відпустку і за цей місяць не платити єдиного податку. Дев'ята зміна, яка вступає для ФОПів у 2021 році, це зміни щодо пільговиків по сплаті ЄСВ. Деякі категорії громадян додатково зможуть не платити ЄСВ. По-перше, це пенсіонери за вислугою років, раніше змогли не платити ЄСВ тільки пенсіонери за віком. Крім того, ЄСВ зможуть не платити ті ФОПи, які є одночасно найманими працівниками на повну ставку. Якщо за них платить роботодавець ЄСВ, то за себе вони зможуть не платити ЄСВ. По-третє, зможуть не платити ЄСВ ФОПи на загальній системі оподаткування за умови, що вони за конкретний місяць здають нульові звіти, тобто нульові доходи декларують. Відповідно, в такому випадку ЄСВ можна не платити, і таким чином вертається поняття сплячого ФОПа. І четверте, до речі, це ФОПи, які є самозайнятими особами і ФОПами паралельно, зможуть не дублювати ЄСВ і за ФОПа, і за самозайняту особу, а зможуть платити тільки одне ЄСВ або за ФОПа, або за самозайняту особу. Одинадцята зміна, що прийнята, вона є досить непопулярною, хоча стосується певної категорії осіб. Це те, що рідини для електронних сигарет визнають під акцизним товаром. Тобто, якщо ви торгуєте рідинами для електронних сигарет, тобто фактично є вейп-шопом, то вам потрібно отримати ліцензію, відмовитись від застосування спрощеної системи оподаткування і відповідно встановити касовий апарат і продавати ці рідини як підакцизний товар для електронних сигарет. Але знову ж таки, тут є трошки проблема, тому що, власне, старі складські запаси продавати не дозволили, і, наскільки мені відомо, станом на зараз офіційних підакцизних товарів з новою торговою маркою для таких магазинів в принципі немає, тому тимчасово їх діяльність фактично заблокована. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися зі всіма змінами, що стосуються ФОПів у 2021 році і будете знати, як застосувати це на практиці. Якщо вам потрібні послуги адвоката або юридична консультація, контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео.